Начали. І що, він тепер буде поляком? Та як він поляк? Ну ж православний. А діти як? Ну, сини будуть українцями православними. А дочки по мамі. Ну, може і так. Як Бог дасть. Як на бою головоньку вінок накладай, то всі мої вороженьки спати полягай. Говорили вороженьки, говорили люди, що на моїй головоньці віночка не буде. Вінок мися зеленіє, стонка мися пає, а у моїх парубойків серденько сяхрає. Ой, якби я була знала, що піду від мами, була би я не садила ружу під вікнами. Ой, мене вовк укусив. Ну. Ану, грано, подивимося. Там. Біжіть по гапину, нехай несе зілля рану обробити, бо може сказ бути. А то ви так приймаєте священника, ну дайте горілки. Пийте горілку, пийте. Ага. Пийте. Ага. І ще напийтеся. Ще напийтеся, так, добре. Не бійтеся. Ну якби, не дивіться, як... Якби то був вовк, то би було більше ран, а за одної рани вовк так не кусає.